Усім смачного ранку! Хочете дивувати? Будьте оригінальними! Сьогодні ми спробуємо здивувати вас. Приготуємо кордон блю. Інтригуюча назва? Але це ще не все. Подамо із овочами, нарізаними у техніці карвінг, а на солодке – райське яблучко. Отож, ідемо готувати. Досить говорити, адже ми вже на кухні чарівної господині. Королеви кулінарії, королеви макіяжу, професійного стиліста-візажиста Тетяни Михайлець. Нюшечка, привіт! Привіт! Доброго ранку! Доброго ранку тобі! Скажи, будемо вже готувати, наводити красу на вашій кухні? Так. Кордон блю? Кордон блю! Для приготування кордон блю нам знадобиться куряча грудинка, твердий сир, шинка, фарш свинний або свинно-говяжий та панірувочні сухарі. Почнемо ми з курячої грудинки. Ми її розріжемо навпіл, але я її заздалегідь вже замаринувала та розрізала. А замаринувала в чому? Я її замаринувала спочатку в кефірі, потім посолила, поперчила та вже вона томиться собі та чекає на наступні інгредієнти. Що далі робимо з нею? Далі ми всерединку будемо накладати м'ясний фарш. А тебе я попрошу, збий, будь ласка, яйця, перець та сіль. В цих яйцях ми будемо панірувати нашу красу. Насправді її дуже гарно подавати зголоднілому чоловіку. Далі, після фаршу, ми кладемо шматочок сиру твердого. І зверху ми накриваємо це все ароматною шинкою. Тепер ми згортаємо нашу красу. Та для того, щоб вона під час смаження та панірування не розпадалася, ми її скріпимо великою шпажкою. Далі ми будемо панірувати наш кордон блю в яйцях та сухарях. Яйця, потім сухарі, яйця і знову сухарі. Нашу грудинку, опаніровану в сухарях, ми відправляємо смажитися з однієї та з іншої сторони. Доки наш кордон блю смажиться, ми підготували лист. Що це за дивні такі гілочки у нас? Це гілочки з фруктового дерева. Це ще давній такий спосіб для того, щоб м'ясні страви не пригорали. Та, окрім того, за рахунок того, що ці гілочки зі фруктових дерев, вони пропитують ароматом нашу м'ясну страву, шнева, так. І придадуть нашій страві такої пікантності. Угу. Дуже такий смачний і гарний аромат. Наше кордон блю уже підсмажилося з обох боків. Так. Що далі, Тетянко, робимо з ним? Направляємо його на лист, там, де він буде доходити в духовці до нужної кондиції. Наше кордон блю ми відправили на так званий курорт. Тетянко, скільки воно буде там засмагати? Засмагати та набувати своєї нової форми, смачної форми. Він буде десь протягом 30-40 хвилин, але ми на нього будемо поглядати. Із французької мови кордон блю означає блакитна стрічка. А все тому, що подавали кордон блю перев'язаним блакитною стрічкою. Ми ламаємо стереотипи і прикрашаємо овочами, вирізаними в техніці карвінгу. Для овочевого оформлення кордон блю ми будемо використовувати огірки та помідори. Покладемо ми наше м'ясне блюдо на листки салату. Все так начебто просто. Так, наче просто, і насправді це дійсно просто. Головне, щоб були нужні інструменти. Нам потрібні круговий ніж. Цим будете займатися ви зараз, Вірочко. Ви будете от прокручувати таким чином, і у нас буде виходити квіточка. А я займусь листочками. З помідора ми будемо робити також квіточки. Значить, яким чином? Спочатку ми таким от ножиком будемо робити боріздочки. І за рахунок цього на зрізі буде дуже гарний помідорчик. Теж квіточка. Теж квіточка. Приступимо. В розрізі ми отримаємо от таку квіточку. О, в тебе теж вийшло дуже гарно.
наша красива страва із чарівною, дивною назвою і таким ароматом вже готова. Вже готова, час проминув, непомітно. Справа за малим, за райським яблучком. Готуємо десерт. Беремо яблучко, знімаємо з нього кришечку. Так, тепер робимо пелюсточки. Тань, а тепер поділися своїми секретами візажу. Давно навчилася? Давно робиш красунь і ще красивішими? Професійно візажем я займаюся з 2007 року. Навчилася в Києві, працювала на 3 сезонах Ukraine Fashion Week. Ого, ого. Так, до речі, школу закінчила в тій, якій я навчалася, на гарні оцінки. От, тому мені пропонували там залишитися. Але так вийшло, що довелося повернутися в Полтаву, про що я не зовсім не жалкую. Мені тут дуже подобається. Полтаву ні на який Fashion Week не проміняємо. І зараз, ти знаєш, це все-таки справа мого життя. Коли я роблю макіяж, я відпочиваю духовно, я з цієї творчості черпаю собі ті сили для життя, для натхнення. І зараз почала займатися ще і зачісками. Кріпимо нашу квіточку за допомогою зубочистки на основу, а всерединку кладемо ягідки. Ничку, виноград, малинку, все, що знайдете в себе вдома або на базарі. Оформляємо наше блюдо листочками м'яти та ягідками. У нас сьогодні все буде в цукрові. Так. Угу. Беремо цукрову пудру та щедро-щедро притрушуємо нашу райську насолоду. А тепер згадаємо, як приготувати такий ситний і красивий сніданок. Почнемо із кордон-блю. Беремо курячу грудку, розрізаємо вздовж і півгодини маринуємо у кефірі. Натираємо сіллю та перцем. Зверху викладаємо свинно-говяжий фарш, потім твердий сир і шинку. Згортаємо грудку і закріплюємо дерев'яною шпажкою. Вмочуємо у збиті з молоком яйця, потім у панірувальні сухарі, знову у яйця і ще раз у сухарі. На розігрітій пательні підсмажуємо м'ясну страву з обох боків до золотистої кірочки. На деко викладаємо фруктові гілочки, а зверху – наше кордон-блю. І запікаємо в духовці приблизно 30-40 хвилин. Подавати страву найкраще із овочами. Тетяна пропонує їх нарізати у техніці карвінгу. Для цього знадобляться огірки, помідори та спеціальні інструменти. Ножі для карвінгу використали і для приготування десерту. Розрізали яблуко так, щоб верхня частина була зовсім вузькою і нагадувала кришечку. З основи видалили середину. Оздоблюємо так, як підказує фантазія. А потім у яблуко викладаємо ягоди та виноград. І притрушуємо цукровою пудрою. Смачного! Сьогодні ми готували разом із професійним стилістом-візажистом Тетяною Михайлець. Сподіваємося, наші поради стануть вам в нагоді. Наступного разу героєм нашої рубрики можете стати ви. Надсилайте свої рецепти фірмових страв нам на електронну адресу ranok.altava@ukr.net. Наша знімальна група з радістю завітає до вас на гостини. Готуйте разом із народним кухарем, смачні емоції вам гарантовано. Налітай! La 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 Смачно аж не втримується. Ні віра, ні кусочок.